Оксана разом із сином полюбляє гуляти у парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому. Каже, тут щодня відпочиває багато мам із дітками. Нам в нашому парку не вистачає, як для молодих мам, це щоб був нормальний туалет на наших велодоріжках, щоб їх було побільше, щоб не ходили люди. Добре, якби було якесь таке місце, можливо, з якоюсь позначкою, що тут там тихенько кричати не можна, і там будуть знаходитись тільки мами з колясочками. Хмельницький парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана будуть реконструювати. Наразі він, м'яко кажучи, не тягне на сучасний європейський парк. В суті, то є старим лісом з величезними деревами. Кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Цьогорічне утримання парку імені Чекмана, який був закладений у 1947 році і займає 55 гектарів разом із островом, виділили 3 мільйони 700 тисяч гривень. Минулоріч – 2,5 мільйони. Більшість цих коштів йде на виплату заробітної плати працівникам, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства парки і сквери міста Хмельницького Олександр Боднарчук, а також на поточні роботи. Зараз ми проводимо висадку квітів. На сьогоднішній день в парку проводиться косіння, покос трави. Майже добудували вольєр на зоокуточку, перевели вже малого ведмедя. Плануємо на зоокуточку ми ще зробити в цьому році, поміняти доріжки, зробити нові доріжки, окультурити там. 500 тисяч гривень виділили з Хмельницького міського бюджету на реконструкцію парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Ці гроші планують витратити на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це не буде якийсь звичний для таких пострадянських архітекторів документ з кошторисами, з цифрами, із кількома картинками. Це навпаки буде суцільна візуалізація парку. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, яка має досвід проєктування парків у місті Львів. Вони проведуть громадські обговорення про те, що люди хочуть. Готовий проєкт з реконструкції парку імені Чекмана в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.